Олексій Станіславович, сьогодні дуже важливо розвивати дитячо-юнацький футбол. Ми це бачимо по тому, як потихеньку рівень професійного футболу на євроарені трішечки падає. І хочеться вже нової крові, хочеться побільше молодих футболістів. І цей турнір «Крим – це Україна», я думаю, він один із цих ключових етапів, на якому можна побачити хороших футболістів. Чи це не є головне завдання цього турніру? Повністю з вами згоден. Ми бачимо, що такі професійні команди, як «Динамо Київ», багато воспитанників грає у них в основному складі. Ми бачимо зараз, як омолодився Одеський Чорноморець в прем'єр-лізі України. Практично дубль футбольного клубу «Динамо Київ» грає у прем'єр-лізі. Наступний приклад – це футбольний клуб «Кристал Херсон». Бачимо, що зараз практично основний склад команди «Кристал Ю-19» зараз зайшов у другу лігу в футбольному клубі «Кристал Херсон». І ці хлопці молоді себе не потерялись, так сказати, і це великий шанс для них проявити себе в професійному футболі. І вони ним користуються. І маємо надію, що багато з них заграють великий футбол і в прем'єр-лізі України, і, може, і в національній збірній України. І це все дає свої плоди на майбутній футбол, особливо в Херсонщині, тому що ми знаємо, що два представники херсонського футболу – це Олександр Караваєв та Віктор Коваленко – грають у національній збірній України. Як гадаєте? Ну, саме тому я вас якраз і запитую, що наскільки важливо от проводити такі турніри для того, щоб хлопці зростали і поповнювали ряди професійних команд. Так, тим паче, що на Херсонщині базуються три професійні команди у другій лізі групи Б. Це «Кристал Херсон», «Енергія Нова Каховка» та «Таврія Сімферополь». І ми бачимо, що на цей турнір з'їхались команди з усієї України. Тут представники Київ, Одеса, Миколаїв, Херсон, Маріуполь, Мелітополь. Раніше зовсім інші гравці були з інших міст. Тому цим ми розвиваємо херсонський дитячий футбол. І херсонські гравці юні мають можливість грати з різними футбольними школами України. І це також їх рівень підіймає. І це шостий турнір, і вперше херсонська команда грає у півфіналі. А ми бачимо, що вперше вона у призах зайняла бронзові нагороди. Це також успіх, я гадаю. Як гадаєте? Ну, безумовно. Я думаю, що якщо частіше херсонські команди з США гратимуть в подібних турнірах, це чергові футболісти, які можуть поповнити ряди херсонського «Кристала», який, ну, я думаю, що так, доволі успішно поки що грає в другій лізі, зважаючи на вік футболістів. Вік і обставини. Ми знаємо, в якому авральному порядку збиралася команда, і фактично, повторюю, Ю-19 за основу взяли цієї команди. Ну і також заслуговує на повагу дії тренера херсонського клубу Юрія Куліша. Ваша думка яка? Ну, безумовно. Він говорив, що в нього 75% команди – це зовсім юні хлопці, але вони дуже технічні. І я подивився матч за третє місце, і дуже багато футболістів 16-річні, так же ж? Це і до США освіта, КДЮ США освіта. Ну, як ви думаєте, от після цього турніру, от їм уже 16 років, яка доля їхня подальша, от наших футболістів юних? Дуже важливо зробити футбольну піраміду. Це коли випускаються футболісти 15, 16, 17 років, треба робити обов'язково команду Ю-19, яка б грала в чемпіонаті України. Це буфер між дитячим футболом і професійною командою. І граючи в це Ю-19, це пряма дорога до професійного клубу. У нас Ю-17 і Ю-18 грають уже в професійній команді. Повністю з вами згоден, тому що ми бачимо, що в прем'єр-лізі України дублюючі склади вже
цей турнір убрали, тому що багато гравців цього віку вже грали в основних командах. Тому для молодих футболістів це великий шанс зайти в професійний футбол. І багато юних футболістів Херсонського Кристалу ним користаються. Я от не перший раз на турнірі «Крим – це Україна» дитячо-юнацькому, і завжди домінують київсько-одеські школи. По-моєму, от я не перший раз чую, як то Чорноморець там, здається, вигравав турнір, Київ, що там, там найсильніші школи. Не забуваємо, що це города-мільйонники, і по-перше. По-друге, це клуби цих міст представлені в прем'єр-лізі України. Також, на мою думку, треба, щоб дитячо-юнацькі команди грали в еліт-лізі або у вищій лізі. На жаль, дві футбольні школи, такі як КДЮСШ «Освіта» та ДЮСШ «Херсон», в прошлому футбольному сезоні вибули з вищої ліги ДЮФЛ. І в цьому сезоні, який стартує 4 вересня, вони стартують у першій лізі України. І, на мою думку, треба ставити за мету в цьому чемпіонаті підвищуватись в класі, тому що у вищій лізі грають 4 возрастами, а в першій лізі тільки 2 возрастами. Ну і ще таке одне запитання. От минулий рік він був карантинний. Чи вплинув от те, що не було проведено турніру, от якось на цей турнір? Ми знаємо, що коли воно все йде традиційно, воно набуває популярності. Достатньо один раз десь пропустити, і вже трішечки не так, трішечки гірше все. На мою думку, ні, тому що ми бачимо, що весь футбол у 2020 році замер. Євро-2020 було перенесено на наступний рік. А що говорити за дитячий футбол? Тому що ніхто не хотів ризикувати, і, на мою думку, правильно зробили, що відтермінували ці події. І ми бачимо, що усі дуже скучили за футболом. І ми бачимо, що робиться на футбольному полі, як команди юних футболістів грають, з яким завзяттям. Добре, дякую.